Добрий вечір. Це новини з підвалу. За ці дні війни в Україні з'явилось багато нових супергероїв. Зеленський та ЗСУ. Це Зе в квадраті. Отже, все буде заєбісь. Ми починаємо. Європа закрила небо для росіян, але є для них і добрі новини. Вони можуть полетіти. США, Канада, Африка. Щасливого путешествия в Казахстан. Де незаконно вирубали ліс, приземлився російський десант. Та його добре відпиздячили ЗСУ. Це вперше в історії, коли за незаконну вирубку лісів можуть дати героя України. Під час війни всі змінюються. Працівники офісів йдуть до тероборони, діти стають волонтерами, а Світлана Лобода стала маленькою Людою. Давайте всі остановимось. Вона тепер говорить про те, що ми всі хочемо миру, але ми маленькі люди. Це ти, маленькі люди. Це ти, маленька Люда. Я це сука, чому, ти, Світлана Лобода. Чому немає? Будь ласка, не пиздіть росіян. Саме так турагенти всього світу звертаються до українських туристів. Путін прийшов в Україну рятувати русскоговорящее населення, після чого їх треба рятувати в усіх країнах світу, ну, окрім Білорусі, КНДР, Сирії та... Еритреї. Хто така Еритрея? Питання Земфіри. Хочеш, я уб'ю сусідів, що мешають спати. Стало як ніколи актуальним для українців. Земфіра, Збройні сили України вже все зробили. Просто заберіть своїх сусідів, хай не валяються у нас. І наостанок хороші новини. Всемогуща армія Росії так злякалась українського супротиву, що почались масові самогубства. Танки РФ почали стріляти, ви не повірите, в танки РФ. У Чорному морі російський воєнний корабель підбив російський воєнний самоліт. Навіть танк окупантів втопився під Полтавою. До зустрічі! Слава Україні!